Добрий день. З чим прийшли? Думаю, з хорошим настроєнням. А що готові нам показати, проспівати? Піти я буду Нью-Йорк. Давай. Вашій дружині. Спасибі, що прийшли. Всі члени журі радісно встали і з великим задоволенням, я так розумію, винесуть майже однозначне рішення. Ви очаровательно просто. Я не знаю, як такий чоловік не може не покорити. Я говорю «да», я у ваших ног. Очень порадовало ваше пение, великолепные оценки. С таким чувством все исполнено, это просто невероятно. Я вижу в тебе очень сильное желание. Это какая-то твоя внутренняя способность чувствовать, пропускать через себя такие песни. И я говорю тебе «да». До побачення! 4 так. До побачення. Спасибо. Оксана надзвичайно щаслива. Більше за все вона вдячна своєму чоловіку, завдяки якому її мрія здійснилася. Какая умничка! Ты какой-то молодец! Как ты подняла судьи. Тебе первой аплодировали стоя. 4 человека очень... Жесткий человек. Для меня это все новое, как первый раз в первый класс. И вот если бы не он, честное слово, я бы, наверное, не решилась. Умничка. Завершився перший день пошуку головного співака країни. Він був нелегким, але для багатьох став щасливим. І це був тільки початок. Побачимось рівно за тиждень. Наступної суботи співатиме Львів.
приготуйтеся, будь ласка. Це буде небезпечно. Стоп.